Мої вітання усім, хто зараз з нами. Представники Доступно.UA тестують у Тернополі громадські заклади та установи щодо їхньої адаптованості для людей з інвалідністю. Які результати перевірки, дивимося у сюжеті моїх колег. Ми приєдналися до групи Дмитра Щебетюка. Перший об'єкт тестування – головне управління Національної поліції, що по вулиці Валова, та міське відділення поліції, що на бульварі Шевченка. Це не є пандус, його таким і назвати язик не повертається. Ми не враховуємо ці кнопки, бо це абсолютно абсурдна штука, яка не є елементом доступності. Її використовують як для відмазки, типу, щоб не робити того, що дійсно потрібно робити. Це неймовірно людський, це взагалі пандусом вважати не можна, тому що навіть тут є кнопка виклику, і тут небезпечно буде навіть з допомогою чужою підніматися. А взимку так взагалі, типу, це є, ну, насправді такі заїзди є небезпечними для життя. Далі йдемо до обласного академічного драматичного театру. Дмитро Щебетюк перевіряє кут нахилу пандусу. 9. Сюди 8 градусів кут нахилу, при тому, що максимальний 5 допустимий. Експерт цього проєкту Дмитро Щебетюк тестує пандус, який встановлений біля Тернопільської міської ради. 10 градусів кут нахилу, при тому, що норма, знову таки, 5. Торговий центр «Атріум» – останній об'єкт, який перевіряє Дмитро Щебетюк. Цей заклад фактично отримує нуль, тому що тут нічого не облаштовано, нічого не, навіть близько не відповідає державним будівельним нормам. До 14-ї години перевірили 12 об'єктів, і жоден з них не відповідає державним будівельним нормам, каже Дмитро Щебетюк. Навіть найкращий все одно був далекий від тих норм, які хоч ми зовсім трошки взяли. Так само навіть по всіх дорогах, які ми йшли, здебільшого всі переходи є недоступними, незручними, з височенними бордюрами, тому я дуже засмучений якось за Тернопіль, і видно, що тут ніхто особливо не переймається. У Тернополі тестуватимуть об'єкти 5 днів. Далі Доступно.UA поїде до Миколаєва. Волонтери перевірили дві піцерії на бульварі Тараса Шевченка. Щоб потрапити до однієї із них, треба пройти два бордюри. Один із них, каже координатор проєкту «Тостер» Тетяна Шаповал, у межах норми. Його висота 5 сантиметрів. Інший перевищує норму на 2 сантиметри. Має 7 сантиметрів. За словами Тетяни Шаповал, друга піцерія недоступна для людей з інвалідністю. Наприклад, цього закладу ми можемо сказати одразу, що він недоступний, тому що ми бачимо 4 сходинки на вхід. В даному разі на літню площадку ми не звертаємо уваги, тому що відкрита вона всього 3 місяці приблизно. От, і плюс вбиральня недоступна все одно залишається, навіть якщо на літню площадку людина може зайти. Волонтер Ірина Заторська-Іремашвілі перевіряє заклад громадського харчування на вулиці Кульчицької. Мій син допомагає нам, він поміряв висоту сходинок. Сходинки мають скільки? 16 сантиметрів. Це занадто висока коляска, сюди не підніметься самостійно. Має бути 4-5 сантиметрів. І ширина 84, ширина дверей теж замало, має бути 90 сантиметрів. Ну, маленька коляска, вузька, активна, сюди пройде. А якщо широка коляска, то не пройде сюди. Волонтери перевіряють вхід до відділення Приватбанку на бульварі Тараса Шевченка. Ми поміряли сходинки. Сходинки 18 сантиметрів. Чи це являється взагалі недоступним для людини на колясці? Якщо їй навіть хтось поможе туди піднятися, поріг так зроблений, маленький поріг, що людина на колясці двері сама не зможе відкрити.
Чому немає умов для того, щоб люди з інвалідністю могли зручно потрапити до відділення банку, розповів директор відділення Андрій Назарків. На сьогодні планується ремонт абсолютно по всіх відділеннях Приватбанку, є ребрендінг. На сьогодні саме по цьому відділенні є проблеми з погодженням з архітектурою області, оскільки дана будівля є пам'яткою місцевого значення, тому ми без погодження не можемо його встановити. Відправили лист 14 серпня 2019 року, на який зараз очікуємо відповідь. Після відповіді буде прийнято рішення, якщо буде дозвіл, у нас є можливість, у нас є бажання зробити краще для наших же ж клієнтів. Ми на вулиці Сагайдачного. Зараз волонтери спробують зайти в одну із аптек, яка тут знаходиться, та перевірять, чи доступна вона для людей з інвалідністю. В аптеці немає поручнів, щоб можна було піднятися, навіть людину з паличками на колясці. І тут дві сходинки, які є дуже незручні. Перша сходинка – там коврик резиновий, на другій сходинці нічого нема. Тобто в зимову пору року або осінню, коли дощ, тут дуже слизько, і це буде дуже важко піднятися і дуже небезпечно. Одразу можна сказати, що ця аптека недоступна. Ми бачимо дві сходинки. До речі, щодо аптек, така аптека не мала отримати ліцензію, тому що всі аптеки мають бути доступними для людей з інвалідністю. Тому в даному разі ми записуємо адресу, назву аптеки і просто ставимо позначку, що вона абсолютно недоступна. У нашій студії керівник обласного відділення Фонду соціального захисту людей з інвалідністю Ірина Базилевська. Вітаю вас. Доброго дня. Отже, як ми побачили у сюжеті, більшість об'єктів, які перевірили представники громадської організації «Доступно.ua», не відповідають сучасним будівельним нормам. Яка ваша думка з цього приводу? Ну, саме так воно і є, і з давніх давен вже говорилося, піднімалося питання, що питання доступності покладене на органи місцевого самоврядування. І всі ми бачили, вже неодноразово говорили про те, що який пандус є в нашій міській раді. Тобто ті, хто повинні виконувати взагалі у будь-якому іншому місці, навіть в міській раді, пандус ну, просто неймовірний, ну, такий от. Щоб для того, що ніби для галочки він є, ну фактично він ну просто якийсь, я не знаю, це вершина. Навіть спортсмен, от колись було теж десь по телебаченню, не знаю, можливо, і наше місцеве телебачення знімало репортаж про те, як Олександр Башта, в якого дуже сильні руки, він, ви знаєте, в нас і борець, і боєць, і плавець, і він не зміг подолати оцей кут, який є, і взагалі-то там ще ж і плитка така, що сковзає, і ну то про що можна говорити далі. Ну і зрештою сказати, що раніше взагалі це питання не піднімалося. Зараз добре, що хоча б ми можемо обговорювати і вже наступні інші проекти, які приступають до будови, які враховуються вже, скажімо так, потреби людей з інвалідністю. Так що... Яка кількість людей з інвалідністю у Тернополі, а також в області, потребує тієї адаптованості різних закладів та установ для їхніх потреб? Будь-яка людина, яка має якусь втрату в здоров'ї, вона вже потребує якоїсь адаптованості. Будемо говорити, що доступність – це не лише пандуси. Скажімо так, в нас в області понад 52 тисячі інвалідів. І кожна людина, ну, тобто осіб з інвалідністю, кожна людина потребує якоїсь певної, ну, скажімо так, ну, понад сили своєї для того, щоб адаптуватися в суспільстві. Це ті люди, які на візках, їм, звісно, потрібний пандус, потрібні якісь ну, спеціальні пристосування і в дійсності менше тих бордюрів і таке інше. Так само є люди незрячі. Про це взагалі не говориться. Тобто питання доступності, воно обмежується тепер пандусами тільки. Ну, це неправильно, тому що питання доступності для незрячого – це ж теж людина, яка не бачить, вона рухається по вулиці, і вона повинна якось орієнтуватися. А коли ми на сьогоднішній день говоримо про те, що абсолютно майже, ну, от візьміть центр,
Ви ж ходите, всі ми ходимо по вулицях і ми бачимо, як пересуваючись, самі ми можемо наткнутися на оці поставлені щитки, де є курси валют, де є меню, виставляється будь-яким закладом, так, на тротуар. Ніхто ж не думає про те, що незряча людина може наткнутися і просто вдаритися, впасти, зачепитися за ці от, всі виставлені ці речі. Це ж можна причепити на стіну, а не ставити на тротуар. Ніхто про це не думає. І за це ж платяться якісь певні гроші, тому що це рекламний проєкт. Ну, тобто це є цей. Тож ніхто про це взагалі не дбає, розумієте? Не оголошуються, наприклад, зупинки усі в наших маршрутних таксі, в тролейбусах. Це не є затратні речі. Це є речі, які потребують нашої уваги і нашого якогось бажання піти на зустріч тим людям, які потребують якоїсь доступності. Хто відповідальний за те, щоб органи адаптувати? Органи місцевого самоврядування, повторюсь, як я вже сказала спочатку, на них покладено в цілому, от, власне, якраз ця адаптація людей. Безпосередньо, чи ваш фонд звертається до органів місцевого самоврядування заради того, щоб ситуація змінювалася і заклади були більш адаптовані для потреб людей з інвалідністю? Звісно, ми намагаємося завжди в будь-якому випадку піднімати це питання. І тому я тут, в принципі, тому що це є дуже важливе питання. І зрештою, і при будь-якому, скажімо так, чи зверненні, чи при тому, що ми бачимо, що десь порушуються якісь такі можливості, ми, звісно, звертаємося. І крім того, от буквально сьогодні був дзвінок до мене керівника нашої міської організації людей з інвалідністю опорно-рухового апарату, така Оля Гаврилівна, бо до неї звернулись люди, які проживають на вулиці 15 квітня 23, де батько в 50-річний свою дочку носить на руках довший час, от, наприклад, від машини і до під'їзду, тому що пандус ніяк не можуть поставити. І вони сказали, що я говорила з тими людьми, і ми зараз будемо знову ж таки звертатися з цим проханням, щоб це питання якось розглянути, тому що ну, це неможливо, розумієте? А в ЖЕКу їм відмовляють постійно, тому що, ну, як би не було, дитині 20 років, і батько постійно її носить на руках. Це вже постійний процес, вони вже зневірилися, і вони вже просто не хочуть навіть, ну, якби, далі йти і щось самі вирішувати. Хоча я їм порекомендувала ще раз звернутися з письмовою заявою, крім того, ми паралельно будемо так само це питання вирішувати. Тобто кожен день виникають ці проблеми. Тому що це є життя людей, розумієте? То не тільки, от як сказали, показали там Приватбанк, так, можна знайти друге відділення Приватбанку, так. Наприклад, чи там показали якусь аптеку, є аптека зі сходами, а є, ну, по-різному. Але, чи там театр, чи ще щось, розумієте? Ну, це не тільки то. Є будинок, є кожен день життя. І вийти на двір – це є життєво необхідна така потреба людини просто. Не говорячи вже про те інше, що людина це має право реалізувати свої взагалі всі бажання в житті. Ми живемо в 21 сторіччі і, ну, ще на сьогоднішній день складно достукатися десь до когось, розуміти. Ну, звісно, бо там десь якісь є вкладення треба зробити, і десь щось відкласти, може, прибуткове, а піти на зустріч людям. Хочу наголосити, що ми зверталися до прес-секретаря Тернопільської міської ради Мар'яни Зварич з приводу роз'яснення, як адаптовані міські заклади до потреб людей з інвалідністю. Проте вона сказала, що наразі з Тернопільської міської ради ніхто не може прокоментувати це питання. А у вас хочу запитати. Ми побачили, яка безпосередньо ситуація у Тернополі, яка ситуація у районах області щодо адаптованості різних закладів для потреб людей з інвалідністю. Тотожно. Абсолютно тотожно. Тобто, як є, будемо казати, що Тернопіль ще більш-менш, ну, скажімо так, якби на виду, і ще тут десь хтось, і активних людей, десь хтось десь по одному, по два, по там, скажімо так, якісь десь пандуси ставлять, десь вимагає, скажімо так, центральні, які, ну, скажімо, установи, там, як, наприклад, знаємо, до нас Укрпошта зверталася стосовно того, що вони хочуть, і таки поставили вони пандус. І так, як в Тернополі, так і по районах, відповідно. Так само центри зайнятості вже по європейських зразках адаптовують свої приміщення. Тобто там, де є якісь, скажімо так, такі структури, де керівництво з Києва там зобов'язує, наприклад, обласні структури,
структури, обласні, відповідно, і районні структури. А все решту, то, що стосується пристосування, скажімо так, дивлячись на те, як реагує місцева влада. От недавно була в Збаражі, ми вручали придбаний автомобіль для перевезення осіб з інвалідністю, придбаний Кабінетом міністрів, але ця державна програма була зреалізована через фонд захисту інвалідів, тобто ми були дотичні до того. І, власне, якраз тоді паралельно ще показували якраз, що міська влада зробила пандус для однієї людини, яка користується візком. Ми поїхали, ми подивилися, і дійсно, скажімо так, кожен такий порох, він просто тішить і, значить, крок за кроком, так. Українські емігранти, які проживають у Сполучених Штатах Америки, розповідають про те, що там, на вулицях, набагато частіше зустрічаєш людей з інвалідністю, зокрема, на інвалідних візках, ніж у нас. І пояснюю, зокрема, це тим, що, відповідно, американські міста більш адаптовані, тобто набагато краще адаптовані, ніж поки що наші міста. Зараз вам скажу. Один мій знайомий поїхав, власне, в Америку. Він коли зійшов з літака, він каже, я подумав, що я приїхав в країну, де самі інваліди. Перепрошую, так він сказав. Тобто немає значення, як ми називаємо цю людину. Ну він так сказав, того, що зійшовши з трапу літака, він побачив, стоять волонтери з возиками, чекають, очікують, що можливо комусь треба буде допомога. Можливо, когось треба підвести. І далі, чим далі йшов, заглиблювався, скажімо так, там в аеропорт і далі, там ліфти, там поручні кругом. Все просто-напросто зроблено і пристосовано. От я кажу, що людина зразу, приїхавши від нас, не бачачи того всього, просто була вражена і каже, мені так здалося. Їдеш там в якомусь транспорті, транспорт зупиняється, люди не висказують свого якогось недовольства, бо ми поспішаємо. Водій вийшов, відстібнув людину, чи там допоміг людині війти в той транспорт, в'їхати в той транспорт, пристібнув, причепив, є місце відведене в будь-якому транспорті. Тобто не обов'язково там, щоб сказати, що треба тільки виключно спеціалізований транспорт. Розумієте, люди адаптовані до суспільства. Ну нічого, будемо йти, маємо на що дивитися. Ваші сусіди, бібліотека наукова, проводила колись презентацію фільму, які наші два студенти знімали на цю тему. Я думаю, що ще можна буде їх колись попросити, щоб вони власне поділилися цим фільмом, щоб його можна було показати. Він не є дуже довгий, і який називається, що ми всі різні і ми всі однакові. Тобто так от було очима студентів показано там світ для людей з потребами особливими. На вашу думку, що потрібно робити насамперед в країні? Можливо, запроваджувати програми відповідні для того, щоб ситуація змінювалася і міста були адаптовані для потреб людей з інвалідністю? Дивіться, я ще казала, чи мені брати ту книжку чи ні, але таки взяла. І дивіться, це Національна асамблея інвалідів України, так вони ще називалися, зараз осіб з інвалідністю, от випустила такий методичний посібник «Доступність до об'єктів житлового та громадського призначення для людей з інвалідністю». І в цій от книзі половина, скажімо так, показано всі вимоги, які необхідні, а от буквально от половина от цієї книжки займає нормативні документи. Що стосується нормативних документів, у нас так виписано, що я якби хоч трошечки це виконувалося, то, напевно, мабуть, ми би жили краще, як будь-яка європейська країна, чи Америка, чи будь-хто. Але написано. Ну, я думаю, що найперше, це є все у нашій свідомості. В свідомості кожного, а тим більше у свідомості тих людей, які повинні відповідати за те, що вони мають відповідати, розумієте? І то робити. Ви вважаєте, що проблема не тільки прийти на ефір. У виконанні. Проблема у виконанні. Власне. І треба просто захотіти, розумієте? От я не вірю, щоб начальник ЖЕКу не зміг вибудувати пандус там на тому 15 квітня 23. Якби захотів. Якщо треба, то ж можна звертатися, шукати якихось спонсорів. Ну, будь-що. Це не є така надскладна будова, розумієте? Якщо би подивитися, що хто вибудовує в нас, так? Взагалі-то, якщо для себе. Ну, от, а якщо для от потреб
це здається, ну таке, це не моє, мені не треба, ну мабуть. Що порадите людині з інвалідністю, яка проживає в будинку, де, можливо, немає пандуса або є інші проблеми, які пов'язані з її, зокрема, потребами? Що порадите, куди звертатися, як можна вплинути на вирішення таких проблем? Ну, от, хто стукає, тому і відчиняється, то треба всюди звертатися, я би так сказала. Ну, найперше, дійсно, звертатися в ЖЕК по місцю проживання, там не достукалися, йти в міську раду, чи там до громади на сьогоднішній день, якщо, скажімо так, де би людина не проживала. Тобто, ну, якщо треба, будь ласка, нехай звертаються до нас, тоді ми порекомендуємо, ми займемося. Як ваш фонд може відстоювати проблеми? Ми як зможемо, так і будемо відстоювати, розумієте? Так що, оскільки ми не, ну, якби в наші повноваження не входить вирішення цього питання повністю, ну, ми намагаємося допомогти, розумієте? Ми допомагаємося підключити і органи влади, і якщо треба, то ми і намагаємося просто-напросто шукати спонсорів, щоб люди якось підключилися. І, звісно, коли вже можна знайти якісь кошти, то вже можна про щось говорити. Тобто, ну, така от ситуація. Але якщо є така необхідність, то 52-11-81 можна по телефону сказати, і ми завжди підключимося і будемо намагатися допомогти. Тому що ми розуміємо, що кожен прожитий день з проблемою – це вже погано. Треба розуміти, що людині необхідно, щоб про неї хто-небудь подбав. Припустимо, як можуть допомогти у Тернополі з проблемою, з питанням транспортування людини з інвалідністю? Ну, от в Тернополі у нас на сьогоднішній день є декілька соціальних таксі. Є така послуга, надається Карітасом, де волонтери самостійно придбали такий автомобіль спеціалізований. Так само є люди, які є небайдужі і організували таку ніби якби організацію, називається «Веселі колеса». Також можна звернутися, і вони займаються перевезенням, доставкою людей, якщо їм необхідно. Тобто можна звертатися, хай звертаються в департамент соціального захисту населення, можна звертатися до нас, ми дамо телефони і можна знайти. А, ну, в принципі, ті, хто потребує, то вже і користуються такими послугами, і звертаються, і знають, куди звертатися. Повірте, люди, вони не сидять, опустивши руки, вони намагаються, вони прагнуть жити, вони прагнуть десь не сидіти в чотирьох стінах. І об'єднується, от, власне, що я вже називала, є громадська організація осіб з інвалідністю опорно-рухового апарату, які об'єдналися, які разом їздять до отця в Нижній Івачів, який опікується ними, вони в церкві на службі там бувають, вони після того виїжджають на природу і роблять собі такі відпочинкові заходи, їздять в Зарваницю, вони знають, і не раз ми підключалися, допомагали, як орендувати там якийсь автобус, транспорт і так далі, щоб просто не сидіти, вони об'єднуються, вони завжди, ну, якби і прагнуть спілкування, і прагнуть якихось нових вражень. Тобто, ну, ноги, розумієте, це ще не саме головне в нашому житті, скажімо так. Хоча це теж, коли є проблема, це є проблема. І знову ж таки, хочеться мені сказати, що треба не забувати, що не тільки візочні які потребують, розумієте, якоїсь підтримки і допомоги. Це буває по-різному. І я кажу, так само от проблема є і в нечуючих, то так само, бо дуже дорого коштує навчити сурдоперекладу. У нас дуже мало, у нас тільки 3-4 сурдоперекладача на область. А коли людям треба вирішувати якісь свої проблеми, то тоді вони домовляються якось і за кошти, ну, оплачують сурдоперекладачу проїзд і так далі, для того, щоб людина могла допомогти спілкуватися. Ну, от такі тут ще є речі. Ну, тут дуже багато проблем. Ще на завершення нашого ефіру поставлю таке питання. Чи достатньо представлені інтереси людей з інвалідністю на законодавчому рівні влади? Ну, я думаю, що так. З законами в нас проблем нема. Ще раз говорю. Є проблема з їх розумінням і виконанням. Так що, а ще крім того, ну, не завжди ж треба і пандус. Є людина, яка може пересуватися, ну, їй складно піднятися по стрімких сходах без поручня.
наприклад, як до вас. То як можна вирішити? Все ж таки, я переадресую, можливо, це питання нашому менеджеру. Як вплинути на це, що ви кажете, що проблема з виконанням? Хто може на це вплинути? Я можу сказати тільки одне. Є в кодексі про адміністративні правопорушення записано, тут теж зазначено, це питання, що порушуються права інвалідів. Ну, але ж то складно сказати. Говорити не треба про те, що як впливати. Говорити треба про те, що от дякуючи вам, ми знов підняли цю проблему. І її треба часто піднімати, про це говорити. І бажано би було достукатись до тих, хто дотичний і відповідальний за це питання. Це важливо. І проблема тільки в наших головах. Що ми собі думаємо? І ми всі думаємо, що ми впевнені, що все буде добре. Ну так неправда. І було такий випадок в мене в житті, що трапилося в 13-му році от з ногою. Ви не повірите, як я зрозуміла, що це таке самостійно, на своїх, коли нема поручня. А ти боїшся, тому що є проблема з ногою. Оце було складно. А ще, якщо, не дай Боже, слизько, а ще сніг притрусив у ці мармурові сходи, добре, коли ти бігаєш і скачеш, і все прекрасно. Ну так не буває завжди. Так що треба просто розуміти і знати, що треба допомагати один одному. Завжди. Тож я дякую вам за участь у нашому ефірі. Я нагадаю, що ми спілкувалися з керівником обласного відділення Фонду соціального захисту людей з інвалідністю Іриною Базилевською. До зустрічі в ефірі.